Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас мова піде про автомобіль, якого у нас ніколи в автопідборі не було і якого у нас в автопідборі більше ніколи не буде. Це така машинка, яка цікава дуже. Собі таку мати, може, не хотів би, але поїздити на такій точно треба. Живих варіантів в цьому кузові 159, їх просто немає. Не завжди хтось хоче купити, а потім її ще тяжко продати. Ось тут вот було у нього неприємне. Можливо, там він якийсь відреставрований. Буває і хуже. Просто для такого пробігу як-то вони подістерлись. Справа в тому, що купивши цей автомобіль, треба розуміти, що як тільки він приїжджає за ворота автосалону, він вартує тупо вдвічі дешевше. І розуміти в те, що цю машину можна продати за дорого, ні, не вийде, не получиться. Чому? Тому що автомобіль ексклюзивний, тому що він, ну, своєобразний, можна сказати, тому що йому 16 років, і таку історію треба вичіпляти. А тут така ситуація, що ця історія прийшла до нас самостійно. Альфа Ромео 159, 2007 рік, 19 тисяч кілометрів. Розкажу, звідки взялась Альфа 159, тому що ми ж Альфа Ромео 159 в принципі не підбираємо. Чому ми її не вибираємо, я про це скажу трохи пізніше. А зараз буде дуже цікавенна історія. Звернувся до мене родич в зв'язку з тим, що він з Києва переїхав за Київ, придбав там житло і переїхав за Київ, звернувся до мене, що хоче придбати Вольво. Але на класну Вольву денюшок вже не вистачає. Є у нас телеграм-канал «Один авто», де ми просто спілкуємося. Не про що, скажімо так, просто спілкуємося. І от в тому телеграм-каналі є людина, він пише мені в особисті повідомлення, є у мене Альфа Ромео 159 2007 року випуску, буду продавати, состояние біля ідеального. Ну, по-перше, я то розумію, що состояние Альфи і біля ідеального це буває, ну, просто тупо ніколи. Тому що ту Альфу завжди, це ж спортсменський автомобіль, і всі його хочуть їздити як на потужному спорткарі, і тому з нього вижимають. І я розумію для себе, що живої машини нема. Але мені в мозжечок постучалось, що мій родич хоче придбати собі автомобіль. До речі, він колись дуже мріяв про Альфа Ромео, і, чесно кажучи, він зараз дивився на Альфу, але я сразу відсіяв, що, слушай, ну яка Альфа? Там той Альфі вже давно жопа, вона гниле, як ланос, її крила крокодилами погризли. Насправді, чесно кажучи, до нас часто звертаються, пропонують автомобілі, але фокус уваги розсіюється, тому що ми не продаємо автомобілі. Я особисто для себе розумію, що продаж автомобілів і вибір автомобілів, це тупо пересікаючіся інтереси. Тому ми ніколи не займалися продажем автомобілів, та й взагалі з мене такий продаван. Так от, хлопчина написав, що у нього є Альфа, і запропонував своєму родичу, кажу, є машина, котру хлопчина позиціонує як музейний експонат. Каже, от, ну, є така тільки у мене і у Майкла Джексона. Майкл Джексон помер, тоді є тільки у мене. Він каже, слухай, мені цікаво Альфа Ромео. Мій родич, він дуже довірливий. І йому сказали, що Альфа класна. Він в це повірив і каже, поїхали, подивимось цю Альфу. Тому що завтра цю Альфу будуть забирати перекупи. А сьогодні можна її ще забрати до перекупів. Ну окей, ладно, поїхали, подивимося на цей Альфа Ромео. Та ні, у мене в рюкзакі є фонарик, але я ж як-то так чого-то непідготовлений прийшов. Ну, красиво, не крашено. Ну, красиво, красиво. Так, наслідова краса, я взагалі не чувствую на ній. І, в принципі, тут парень сказав, окрашений тільки капот. Здесь щастя, але знутри все одно видно, видно лучше. Так, значить, тепер прийшла пора зробити кілька коментарів. Дійсно, салон, бачу, що він не крашений. Ремні
Вот идеально чистая, что снизу, что сверху, что с той стороны я уже просмотрел. Руль. Даже еще видно тиснение кожи на труднодоступных местах. Здесь тоже счастье. Да, не чувствую. Диски. Часто отжигали? Просто для такого пробега как-то они подыстерлись. Ну, что такое дело? Это да. Резина, кстати, уже деревянная, но... Но я тебе хочу сказать, что даже не подряпана губа, от рожки вот там вот внизу и все. Цинкованно, что ли? Обязательно. Я думаю, что она за столько лет не ржавая. Чому ці автомобілі майже всі гнілі? Ну, вони не повинні бути гнилими, тому що вони оцинкованими. Але враховуючи те, що за довгий час цього життя автомобіля, вони там часто притираються, їх там лампічать, їх фарбують, їх ремонтують. І в процесі ремонту слой цинка, він знімається. Тому потім із-за неякісного ремонту оця вся штука, вона гніє. Але тут... Взагалі навіть жодного паучка нема. Так, мотор это хорошо. Да, вот видно перепил как. И вот тут чувствуется, как он красился. Но двери у него не крашеные. Могу сказать, что бывает и хуже. Вот здесь вот плохо покрашено. Но это все мелочи жизни. Если оно... Давно красили его, судя по... Ну, я к тому, что если оно не вылезло до сих пор, то дальше оно не вылезет в принципе. Здесь вот. Просто перепыл неудачный. Вот здесь прилетело. 2 мм шпаклевки. 1,5, 1,08. Ну да, вот здесь вот было у него неприятность. А что мы имеем с этой стороны? Мы с этой стороны имеем шубу, которую... Кстати, даже которая еще жесткая. Капот. Видно, что снимался, демонтировался. Вань, ты знаешь, на кого похож? На кого? На наших бурундуков. В смысле? Они камерой в лицо тычут. И тут точно так же, рядом стоишь, очень близко. Красивый, блин. А это кто и за что? Это там или парктроник, или сигнал. Что-то там доставлялось. Они же так прикрутили. Подключиться можно? Вопрос серьезный. Чем, к чему? А, к автомобилю почитать его. Смотри, нагара в принципе вообще никакого нету. Обычно такое делают, когда ставят новую пробку. Но здесь... 2007 год автомобіль. Я в своєму житті бачив дуже багато автомобілів. І я бачив і класні машини, я бачив і вбиті машини, і посередні. Але тут машина 2007 року, і вона в такому бездоганному стані, що я просто не можу утримувати емоції. Як це зробити, мені не зрозуміло. Це просто неймовірно. Як це може бути? 16 років автомобілю, а він от такий. Ще навіть либи на кондиціонері висять. Ніхто ніде цього мотора ніколи не розбирав. Жоден болт не кручений, принаймні, те, що я бачу. Фарбований лише капот. Так, здесь дійсно цілі болти. Просто шикарно. Не можна так наспівувати перед автомобілем. Тому що потім не буде за що... Сторгуватися. Блін, там тупо мовані, що либи висять на нього. Це просто фарт, як із відра. Було б Вольво, я б забрав. Але це Альфа Ромео. Ні винта тобі, нічого, взагалі нігде, ніяк. Чому цікава ця ситуація? Бо це ж навіть не повноцінний автопідбір. Цікава ситуація заключається в тому, що нам удалось вицепити класний автомобіль ще до того, як його схватить перекуп. Тому що
Продавцю байдуже, хто викупить цей автомобіль. Але машина після перекупа – це плюс 2000 до гори, аж як за здрасті. Ну, приблизно так, де більше, де менше. Так от, отут було придумано зробити спеціальний телеграм-бот, куди ви можете скидувати свої об'яви. І дуже прошу скидувати лише ті машини, котрих ще нема в автоплощадках, типу Авторія, OLX і прочу штуку, тому що ми це бачимо, ми це моніторимо. Якщо вашої машини там нема, то ви можете запросто нам її скидувати. Якщо ви хочете продати свій автомобіль, скиньте нам його в наш телеграм-бот. Можливо, саме такий автомобіль ми шукаємо. Навіть якщо не саме такий, то можна його порекомендувати як альтернативу для одного з наших замовників. Тобто, якщо ви впевнені, що у вас автомобіль класний, ми можемо його рекомендувати до придбання. Ну, звісно, що після того, як ми його оглянемо і дамо свої рекомендації. Посилання внизу. Коротше, друзі, дуже тяжко утримати емоції. Справа в тому, що я вже розповідав, хлопчина мені написав, що маю автомобіль. Якщо хтось буде цікавитись, то за відео можна його буде подивитися. Справа заключається в тому, що родич зателефонував, каже, слухай, хочу Вольву. Я кажу, Вольву нема, але є з першого погляду класна Альфа Ромео. І дуже швидко було прийнято рішення, от буквально зателефонував я хлопцю, що продає. Сказав, що родич хоче купити автомобіль. Цей автомобіль в процесі розговору з'ясувалося, що завтра вже забирають перекупи. Але я кажу, ми приїдемо сьогодні, дамо трошки більше коштів, але якщо вона дійсно того варта, я виїжджаю. І оце я сьогодні тільки снідав, я ще не обідав, вечеря дома вже застила, але ми вискочили, подивилися цей прекрасного коняку. І що я можу сказати, в такому доброму стані, не хочу накаркати, але в такому доброму стані я автомобілі ще не обирав. Мається на увазі добрий стан, коли автомобілю під 40 років. Тобто цьому автомобілю 16 років. 16, мать його, років. Але стан у нього просто тупо музейний. Да, в нього фарбований один елемент. Фарбований капот, але це сталося десь тут. І на капот барабулька упала. Або сосулька. Бурулька, о, барабулька, бурулька. Бурулька на нього упала. Трохи шпакльований, там до 2 мм саме страшне місце. Але всього один елемент фарбований. А, ще з недоліків. Ось якась штука у нього упала. Я навіть даже не впевнений, що покажу. Ось так, а не видно. Ось точечка. І все. Більш нічого. Дива іноді бувають. І це дійсно гарний вибір. 6900. Це просто піпець. Це подарок життя судьби. Чому ми не обираємо Alfa Romeo 159? Друзі, все настільки просто. У нас таких запросів немає. Просто немає. Чому немає, я зараз спробую пояснити. По-перше, цьому автомобілю вже більше 15 років. Їх апріорі живих вже не існує. Немає. А ще треба врахувати, що цей автомобіль, він не продається як Mercedes часто. Alfa Romeo купується один раз і надовго. От в Альфа-клубі всі знайомі, вони не то що як родичі, вони як брати, причому не двоєрідні. Тому на Alfa Romeo, на 159-й люди їздять дуже-дуже довго. А те, що продається, то вже просто сплошний дрова. Нормальна машина, вона не доходить до продажу. Не буває Alfa Romeo 159-х класних. Давно на неї дивився, але живих варіантів в цьому кузові 159-та їх просто немає. І коли ви сказали, що є варіант музейний експонат, я подумав, що можливо там він якийсь відреставрований. Ну, потім ви сказали, що там мінімальний пробіг якийсь 19-200. В той же день, той же вечір домовилися з хазяїном подивитися. Приїхали о 8 годині вечора. Ну, коли я її побачив, це просто
повірити важко було, що машина за такі гроші в такому стані може продаватися на сьогодні. Купили ми її просто безкоштовно за цей стан. Це було 6900. Нагадаю, машина пробіг 19200. Куплялася вона в 2007 році за 200 тисяч гривень. Це було по 5,05, це десь 40 тисяч доларів. Як майже 40, там 39900, щось таке. А коли відкрив машину, салон просто... У мене аж ноги підкосились, я туди так... Запах нової машини, так. Да. Важелі підвіски, вони просто нові, вони без нальоту, алюмінієвого білого кольору. Наклейка ще висить з салону. З нами творяться дива. Дива, дійсно диво, так. Да. Іноді дійсно творяться дива, і якщо взяти до уваги, що цьому автомобілю вже 16 років, і стан автомобіля, і якість цього автомобіля, і підтверджений пробіг, оце топчик за, а вже 10 років нам цьому році. Офіційно ми відкрились в жовтні місяці, 3 жовтня 2013-го, а почали працювати в автопідборі з квітня 2013 року. Через півроку я зрозумів, що нам вже треба оформитись офіційно, ми оформились, і за 10 років отакий випадок у нас вперше. І я розумію, що він не останній. Просто так зв'язки склались. А коли зв'язки складуються, значить це комусь потрібно. І потрібно не тільки одному, а потрібно багатьом. Тому, друзі, внизу буде якесь посилання, пишіть, якщо ви маєте такий автомобіль і хочете його продати. І хочу сказати, що 6900 – це трошки вище середини ринку. От такі машини є, по п'ятерочки, от так. Але 8 – це просто too much. Тому 6900 – це, ну, можна сказати, топчик, за котрий можна продати цей автомобіль. Ну, у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, компанія «Один Авто». Вам велике дякую. Вам дякую. Катайтесь, не ламайтесь. Ну і як захочете замінити автомобіль, пишіть в «Один Авто». Обов'язково.